сьогодні біля Верховної Ради то будували, то розбирали барикади. Про географію Майдану розпитаємо Бориса Сачалка. Ми знову виходимо з ним на живий зв'язок. Борисе, що зараз відбувається на барикадах? Вітаю, Віто, ще раз. Буквально годину тому на Майдані Незалежності оголосили про сьогоднішній день у Верховній Раді. Наразі тут чекають опозиціонерів, аби ті, як кажуть, розклали по поличках, за що конкретно сьогодні проголосували і що перенесли на завтра. Бо усі знають, що Верховна Рада скасувала якісь погані для Євромайдану закони. Проте конкретику сьогоднішнього дня в парламенті тут знають лише одиниці. В цілому день на Майдані прийшов спокійно. Сьогодні тут розпочалася гонка роззброєння. Біля Ради зранку правоохоронці ставили нову барикаду, а в обід вже її розібрали. Мітингувальники повністю залишили приміщення захоплених міністерств та навіть прибрали свої пости з барикад біля них. Відлига сьогоднішнього дня у сюжеті Дмитра Литвиненка. На в'їзді в урядовий квартал з'явилася нова барикада, бетонна. Це зробили не мітингувальники, а силовики. Але бачимо, вона простояла недовго, її вже розбирають. Схоже, рішення Ради змогли зняти напругу в ситуації. Місцеві мешканці, як прокинулись і побачили стіну, почали скаржитись. Кажуть, їм, але депутатам за той демонтаж треба дякувати. Ми почали возмущатися, що ви поставили. І зняли це, і бросили на Ютуб, бросили по всьому Фейсбуку. Наверно, президент смотрит все-таки что-то. І начал матюкати эту дурную дураков, которые его окружают. Кто-то ждал команду поставить. І теперь тот же человек дал команду вот это все убирать. Біля бетонних блоків кордон вантажівок вони поки що лишаються. Біля машин та за ними мерзнуть хлопці з внутрішніх військ. Не на камеру розповідають, страшенно втомилися, змерзли. Одразу поблизу блокпосту аптека. Медики, які там працюють, нам розповіли, що силовики тут вже скупили всі засоби від кашлю, застуди, антибіотики. І навіть жіночі прокладки кладуть їх у взуття. Приходять і жартують, кажуть, нам потрібні прокладки 45-го розміру. Це правда. І що, як тут діяти? Не потіють ноги, відповідно, якщо потіють ноги, значить організм не мерзне. Мітингувальники барикад після ранкового голосування не розбирали. Втім, на певні поступки пішли ще вчора. Три міністерства раніше захоплені. Активісти покинули, але пам'ять про себе лишили. Нормально, дякую. Я тут для кадру треба. Пішли? Поблизу Мін'юсту на вулиці Городецького сьогодні дуже слизько, бо активісти, коли брали Мін'юст, залили бруківку водою. І зараз я бачу навіть, як тут мопед впав. Люди падають та сварять Майдан. Не розуміють, яка революційна необхідність була в тому катку. Ісходя з нашої ситуації в країні, взагалі дуже багато питань, зачем це робиться той і іншою стороною. В Мін'юсті вже нормальний робочий день. Працівник закриває побуті вікна фанерою. І нічого нікому не дало, досить тут. Бюджетні кошти підуть на ремонт от цей. Мітингувальники казали, будівлю звільнять, але роботу блокуватимуть. Втім, мітингу тут нема. Ця жіночка проте не знала. Несла революціонерам їжу. А кому пирожки принесли? Ну їм, які тут дежурять. Це барикади, яку побудували, коли захопили Мін'юст. Зараз її навіть ніхто не охороняє. І біля Мін'юсту теж нема мітингарів. Ми тут зустріли жіночку, вона принесла пиріжки для тих, хто... Ви йдеш куди? На барикаду? Ні, вам принесли. Та мені дякуємо, дякую. Всім, хто голодний. А цей трофей віддавати мітингувальники не збираються. Це український дім. І бачите, тут черги людей, які хочуть погрітися. Український дім обживають. Тепер тут офіси Автомайдана та афганців, великий склад одягу, студентська спілка і солідна бібліотека. Завтра чекають на шкафи, аби бійці культурно відпочивали. Ввечері в основному. Ввечері всі забирають машину. Після роботи приходять. Да. Звикають до нових сусідів і музейні робітники. Два верхніх поверхи, фонди музею Києва. Останній місяць їх ніхто не охороняв. Тепер тут постійно вартові з розумінням музейної справи. Вони так і казали, що це культурне надбання народу, революції проходять, війни проходять, а це ми повинні зберегти для наших нащадків. Дмитро Литвиненко, Костянтин Богославський, програма «Вікна», СТБ.